Всім привіт! На огляді у нас сьогодні банкноти номіналом 200 гривень різних поколінь. Першою банкнотою номіналом 200 гривень була банкнота 1918 року. Це не просто банкнота, а цінний папер-облігація на суму 200 гривень. На цю облігацію нараховувались відсотки, які планували виплачувати з 1 січня 1919 року. Кожна облігація мала 8 відрізних купонів. Ці облігації використовувались як гроші, і сам білет, і відрізні купони, як дрібні банкноти. На кожному купоні є написи номіналу і дата, починаючи з якої їх можна було обмінювати на звичайні гривні в банку. Тут у нас один купон – це 3 гривні 60 шагів. На банкноті по центру вгорі розташовано герб УНР. Нижче написи – білет державної скарбниці на 200 гривень. Підпис директора державної скарбниці та бухгалтера. Нижче серія і номер банкноти. Внизу напис «Білет дійсний по 1 січня 1933 року». Вгорі по кутках напис номіналу, а внизу по кутках напис розміру річних відсотків – 3,6%. На оберті банкноти по центру напис «Постанова про білети державної скарбниці». Читати все не буду, кому цікаво, можете зупинити і почитати. Останній пункт. Власники білетів мають право виплату капіталу і відсотків одержати гривнями або в рублях. На оберті купонів напис номіналу облігації. Потім під час окупації України Радянським Союзом ходили радянські рублі, а під час окупації фашистами ходили карбованці. Ну а вже після того, як вдалося звільнитись від радянських кайданів, знову з'явилась національна валюта купонокарбованці. Банкнота виконана в коричневих тонах, ліворуч зображено монументи засновниками Києва, праворуч написи «Україна», «Купон», «200 карбованців», «Національний банк України» і рік друку банкноти 1992. На оберті банкноти зображення Софії Київської, а по кутках напис номіналу 200. Далі у нас були гривні. Всього було 3 покоління. Першою була ось ця банкнота. Введена вона була в обіг 22 серпня 2001 року і друкувала їх британська фірма Thomas De La Rue. По інформації на сайті НБУ, ця банкнота була надрукована в 2001 році, але вона не має напису року. На аверсі банкноти праворуч розташований портрет Лесі Українки. Вгорі написи «Україна», «Національний банк України». Внизу напис номіналу 200 гривень, а по верхніх кутках цифрова позначка номіналу. Ліворуч горизонтальний і праворуч вертикальний напис серійного номеру банкноти. Ліворуч від портрету поетеси підпис голови правління банку – гетьман Вадим Петрович. Дивно те, що він був головою НБУ у 92-му році і помер в 98-му, а в 2001-му головою НБУ був Стельмах. Скоріш за все, їх або друкували в 1992 році, або розробляли дизайн в 92-му і чомусь не змінили підпис перед друком. Якщо знаєте подробиці, поділіться в коментарях. На реверсі банкноти у центральній частині розміщено зображення в'їзної вежі Луцького замку. Вгорі напис «Національний банк України», внизу напис «200 гривень». По кутках цифрова позначка номіналу. На просвіт видно водяний знак – портрет Лесі Українки. Наступний варіант банкноти випускався починаючи з 2007 року. Ці банкноти досі є в обігу. На лицевій стороні банкноти ліворуч розміщено портрет Лесі Українки. Під ним напис «Леся Українка» та її роки життя 1871-1913. Вгорі малий державний герб України і напис «Україна», «Національний банк України» і підпис голови НБУ. Ліворуч вертикальний напис 200 гривень і цифрова позначка номіналу. У центрі на тлі вінку розміщено рядки з поезії. «За правду, браття, єднаємось щиро, єдиний має правий шлях». На зворотньому боці банкноти з правого боку знаходиться зображення в'їзної вежі Луцького замку. В центрі зображені лелеки, що летять. Вгорі ліворуч і внизу праворуч – серійний номер банкноти. Внизу по центру напис «Київ» та рік друку банкноти.
Цифрові позначки номіналу ліворуч внизу та вертикально праворуч. На просвіт також видно водяний знак «Портрет Лесі Українки». Наступний варіант банкноти було випущено в 2019 році. Це вже сучасна банкнота. На лицевій стороні зображено портрет Лесі Українки, праворуч від якого елемент спарк, оптично змінне стилізоване зображення водяної лілії. Під ним уривок з твору Лесі Українки. «За правду, браття, єднаймось щиро, єдиний маєм правий шлях». Вгорі по центру напис «Україна» та малий державний герб України. Ліворуч напис «Національний банк України» та підпис голови НБУ. Праворуч вертикальний напис «200 гривень» та цифрова позначка номіналу, вгорі праворуч і внизу ліворуч. На оберті банкноти основне зображення – це в'їзна вежа Луцького замку, праворуч від якої відлітаючі лелеки. Вгорі напис номіналу прописом «200 гривень», внизу та праворуч – серійні номери банкноти. Внизу праворуч – рік друку банкноти. Ліворуч – вертикальний напис номіналу 200 гривень і праворуч внизу – цифрова позначка номіналу 200. На просвіт також бачимо водяний знак «Портрет Лесі Українки». В 2021 році, до 30-річчя Незалежності України, була випущена пам'ятна банкнота номіналом 200 гривень. Вона має дизайн, як і банкноти 2019 року, але ліворуч на лицевій стороні, на місці водяного знаку, має айдентику до 30-річчя Незалежності України. В іншому банкнота стандартна, оберт в неї звичайний. На жаль, до 150-річчя з дня народження Лесі Українки пам'ятну банкноту не випускали, але була срібна монета. Огляд на неї вже є в мене на каналі, посилання буде в описі до відео. Крім цієї монети, було випущено ще декілька монет на честь Лесі Українки. Але хотілося б ще якусь пам'ятну банкноту, можливо до 155-річчя. Ось така була еволюція банкнот 200 гривень. На цьому все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.